Вітаю! Сьогодні говоримо про українське кіно та українського кінорежисера зі світовим ім'ям Юрія Іллєнка. Юрій Герасимович Іллєнка народився у 1936 році у Черкасах і в 41-му році, тікаючи від війни, він з матір'ю та двома братами переїздить до Сибіру на річку Обь. Там вони живуть у дуже важких умовах. Молодший брат помирає. Повертаються на Україну в 44-му році, але в повоєнній Україні, в повоєнних Черкасах місто наче напіввимерло, і навіть вчитися Юрію довелося вдруге у першому класі та ще й російськомовної школи, тому що просто в усьому місті не набралося дітей та вчителів, щоб відкрити другий клас. У 46-му році демобілізується з війни батько і перевозить родину до Москви, аби дати дітям гідну освіту. За фахом батько Юрія був інженер-будівельник, але влаштовується на надшкідливе виробництво скловати, аби просто якось закріпитися у Підмосков'ю. І живе родина Іллєнків у бараці, прямо на території заводу, серед хвороб і нелюдських умов. Але Юрій та його брати мають змогу закінчити школу у Підмосков'ї, а згодом і вступити до Всесоюзного інституту кінематографії в ДІК, який був надпрестижнішим вузом на той час. Він навчається там з 55-го до 60-го року на факультеті операторського мистецтва. І дипломна робота оператора Юрія Іллєнка є фільм, відомий радянський фільм «Прощавайте, голуби», який був відзначений на міжнародних фестивалях і серед іншого отримав дві премії за операторську роботу. Тож випускник Юрій Герасимович Іллєнка вже стає відомим професіоналом. Треба сказати, що на той час відбувалися значні зміни у світовому кінематографі. Вони стосувалися техніки зйомки, і це було зумовлено бурхливим розвитком технічної бази, камер, операторського приладдя. Камери ставали легші, винаходили нові пристрої для зйомки. І відбувається перехід від статики до динаміки, від зйомок в павільйонів до зйомок на натурі. З'являються терміни «прихована камера», «суб'єктивна камера» або ще такий термін «камера-перо». А операторську роботу дедалі частіше порівнюють з роботою письменника. Все частіше знімають не зі штативу, а з руки. І, звісно, річ, що у такому разі робота оператора має значний вплив на зображення. Якщо раніше дія розгорталася перед камерою, перед статичною камерою, то зараз, в 60-ті роки, камера починає полювати за дією, починає знімати і вхоплювати те, що відбувається не прив'язане до самої камери чи оператора. І в цих умовах виникає необхідність вміти зловити правильно ракурс, момент. І якщо до цього сюжет фільму передавався через гру акторів, через дію і послідовний сценарій, розгортання сценарію, то зараз набагато більше чинників, які впливають на якість і кінцевий результат. Це і світло, це і ракурс, це і рух камери,
це і вміння вловити головне. Головне в грі актора, в дії, в пейзажі або декораціях. Оператор, його робота набуває значення вже сучасного. Тобто це один з творців фільму. Це не виконавець задуму режисера, а співтворець. Все це, всі ці нові тенденції дуже гарно відчував Юрій Іллєнко. Він після розподілу він працює на Ялтинській кіностудії, там знімає фільм «Десь є син», де втілює дуже багато цікавих операторських експериментів і закріплює за собою славу справжнього професіонала. Його починають запрошувати, цікавитись, і так вийшло, що перше ж запрошення стало доленосним. Його запрошує Сергій Параджанов у Київ на зйомки славетного фільму «Тіні забутих предків». Взагалі неможливо розповідати про українське кіно і не згадувати фільм «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Це видатне явище і в Україні, і у світовому кінематографі. Сергій Параджанов народився в Грузії, також закінчував ВДІК, але десь на 10 років раніше Юрія, і на той час вже був дуже знаменитим режисером. За розподілом він працював на кіностудії імені Олександра Довженка. Це був геній, справжній космополіт, який працював у багатьох країнах і мав, вмів відчувати будь-яку культуру, вживатися в будь-яку культуру, як у свою особисту. Так відбулося і на зйомках «Тіней». Параджанов так згадує пошуки оператора. Мені необхідно було створити нову форму мислення. І Юрій Іллєнко, на додачу до професійного рівня, в нього була ще одна риса. Він міг зрозуміти задум, розшифрувати і втілити його. Усі вище згадані зміни у світовому кінематографі втілив у собі фільм «Тіні забутих предків». І навіть пішов ще далі. Ця стрічка вибухнула у світовому кінематографі, кінопросторі, привернувши увагу світу до українського кіно і до української культури. Як казали, ця стрічка стала символом нового світового кіно. Як доказ цього – шалений міжнародний успіх. Справа лише не лише у майстерному втіленні новітніх надбань світового кінематографу. Європейські фільми також втілювали ці прийоми нові, зйомки на натурі або рухливу суб'єктивну камеру. Але завданням, наприклад, європейського кіно було за допомогою цих засобів домогтися майже документальної справжності художнього фільму. Тобто досягти рівня художнього репортажу, як на телебаченні. Але Параджанов і Іллєнко у своєму фільмі пішли ще далі. Так, там є, там відчувається така динаміка, як подекуди, як дійсно репортаж з новин, так, з міста подій. Але у «Тінях» реалістичність поєднується з поетичною мовою, мовою символів, яку започаткував інший український класик кіно Олександр Довженко. Глядач не сприймає фільм, а сюжет фільму як через сценарій або послідовну череду подій, череду епізодів. Натомість він ніби поринає у всесвіт фільму, а це всесвіт української культури, гуцульської культури і містичних Карпат. Фільм і те, що там відбувається, відчувається ніби на рівні досвіду. Ось чому Параджанов отримував листи вітання від таких майстрів, як Феліні або Куросава.
А сам фільм був занесений у книгу рекордів Гіннеса як такий, що здобув найбільшу кількість нагород у світі. І це нагороди престижних міжнародних кінофестивалів, таких як Канни або Венеція. Якщо казати про рекорди, то всього нагород було більше 30, із них 24 гран-прі. Серед них також були гран-прі окремо за операторську роботу. Цей фільм є результатом співпраці трьох митців – Параджанова, Юрія Іллєнка і Георгія Якутовича, який був художником у фільмі. Цікаво, що тільки Якутович – це видатна постать, теж геній, і про нього можна окремо розмовляти. Так ось, тільки Якутович був, скажімо так, питомим носієм української традиції. Він відчував українську культуру, відчував красу Карпат як частину самого себе. А ось Параджанов і навіть Іллєнка, хоча він і народився в Україні, вони були в Карпатах прибульцями. І в деякій мірі навіть прибульцями в Україні на той час. Тому що навіть Юрій Іллєнка тільки приїхав нещодавно до Києва. І через спілкування з Якутовичем вони швидко засвоїли і інтегрували у свою свідомість цю культуру. І для Іллєнка робота над цим фільмом взагалі була переломною. Це було ніби нове народження. Він зустрівся з українською ідентичністю, зі своїм корінням національним. І саме в цей час він почав розмовляти українською мовою, бо до цього він спілкувався виключно російською. У той час у практиці кіно, а особливо радянського кіно, сюжет доносився до глядача через спостерігання за актором, за грою акторів, за тим, як поводять себе головні герої. Головні герої, вони були, мали бути носіями якоїсь ідеології, яку вони транслювали через свої слова. І мали, ну і сам сюжет, сам сценарій давав оцінку цій ідеології, чи поганий, чи хороший той чи інший герой. Окрім цього, робився такий психологічний аналіз дійових осіб, теж за допомогою акторської гри і режисерських рішень. Зовсім іншим було українське кіно 60-х років. В ньому не було наративного сюжету. Не було, глядач не мав впевненого розуміння психологічного стану героя. Цей психологічний стан радше відчувався, аніж розумівся. Герой постає як людина, чиє буття вписане в контекст вічності та світ природи, який постає як об'єкт естетизації. Тобто оцей момент, контекст як об'єкт естетизації, немає поділення на дійових осіб і декорації, на якісь плани, які більш важливі чи менш важливі. Дійові особи, герої фільму є невід'ємною частиною всесвіту фільму, зображення, яке ми бачимо на екрані. Це ніби частина мозаїки на рівні з предметами побуту, з деревами, з іншими персонажами, з небом і будь-якими іншими декораціями. Здається, досить всього лише декілька хвилин, щоб поринути у всесвіт цього фільму і вже не мати змоги вийти з цього стану. Давайте подивимось початок фільму, щоб зрозуміти, як відбувається цей перехід між двома реальностями. У сцені смерті Палійчука, голови
одного з воюючих родів. Немає реалістичності та жорстокості, які властиві сучасному кіно. Але жах смерті відчувається підсвідомо за допомогою символічної мови. А червоні коні, на які перетворюється кров перед очима помираючого Поліччука, навіть дає назву цьому фільму в французькому прокаті «Вогнені коні». Синочку мій Олексику, синочку мій любий, я сплю і вижу в твої муки. Боже мій милосердний, сохрани мені хоч останню мою дитину, мого Іванка. Боже, коники, гей, мої коники. Бе, чуєш, хлопчику? Бе, нема овечки. Іванку! Іванку, ходи сюди! Ходи сюди, дитинко! Ходи! Не треба дивитися, то скажений! Не треба дивитися! Іди сюди! Слава Ісу! Слава Ісу! На віки Богу! Церкви немає щезника, немає сатани. Сатана є серед людей. Он, бачиш, він Богу гроші віддає, а у бідної людини душу виймає. Ви, старці, ви під церквою мали би сидіти, а не церкву
ти? Найзгаданий рід пустий! Прошу тебе, заклинаю тебе, Петрику, не треба. Це ж святе місце, Петрику, прошу тебе, в люди добрі, допоможіть, Боже мій. Що я в них трапив? Ануфрію відплати. Відплати їм. Вони образили нашу родину, Ануфрію, скоріше. Скоріше, скоріше, Ануфрію, відплати, відплати їм. Шибраки. Не треба, Петрику, вони лихі люди. Петрику, облишені погані люди, Петрику. Треба. Заклинаю тебе, прошу тебе, Петрику. Сатана за всі образи наші. Це сатана. Петрику, прошу тебе, заклинаю тебе сином нашим, дитиною Іваном. Забирай мерщий дочку. Марічко! Мамо! Сонечко, моя дитина! Мамо! Марічко! А дочка на гайку, брате, сестро, прохожає міською деменьку. Крові воду проливали. Нічого, мене є другі, мене ліпші. Нині купили мені нову запаску, постоли і мережені капчури. Я сього бую файно, та й буду дівка. А я вмію грати в денцівку. А що ти б'єшся? А чого коло нашого возу стояла? А що твій батько б'ється? А не мій перший почав. Твій. Чи звернули ви увагу на цей контекст, який стає об'єктом естетизації? Це добре видно у сцені ярмарку або у церкві. Письмо Іллєнка, його камера Перо зробили цей фільм на рівні з режисерською майстерністю Параджанова. У їхній співпраці була надприродна спорідненість і також постійні конфлікти. Вони сварилися, билися. Одного разу за однією байкою вони навіть збиралися стрілятися на гуцульських справжніх пістолетах, такі мушкети ще з позаминулого століття. Да? І тільки непогода завадила їм зробити постріл. На самому початку фільму через конфлікти, через постійні конфлікти Юрій Іллєнко зі своєю дружиною Ларисою Кадочніковою навіть вже збиралися покинути зйомки, а його дружина була головною героїні. Тобто фільм був на межі зриву. Вже навіть було викликано нового оператора на заміну. Але митці примирилися після перегляду перших матеріалів, відзнятих матеріалів. Як казав Юрій Іллєнко, я дивився і розумів, що я нікуди вже не поїду. І це було приголомшливо для усіх членів знімальної групи. Вони відчули, що робиться щось величне. Здібність Юрія Іллєнка полягала не тільки у майстерному володінні новітніми операторськими прийомами, але він вмів ще й вхопити правильний момент, правильний ракурс і правильно подати зміст. Не тільки розшифрувати його, а й подати його так, як навіть сам режисер не очікував. І мабуть, ці сварки і відбувалися через те, що Параджанову складно було терпіти надсамостійного і подекуди некерованого оператора. І оператора-постановника.
Ще одним вмінням, вмінням Іллєнка, яке і серед усього іншого зробило цей фільм великим, було вміння динамічної зйомки. Завдяки зйомці з руки досягається майже документальна реалістичність зйомки. Але це ще не все. Техніка Юрія полягала у тому, що він ніби, що камера ставала ніби ще одною дієвою особою у фільмі, яка була поряд з героями. Але ця додаткова дієва особа ніяк не втручалась і ніяк не впливала на хід подій. Її, з точки зору сюжету, ніби не існувало. Але глядач відчував себе всередині. Але окрім зйомки з руки, звісно, річ, Юрій майстерно використовував і операторське приладдя, рейки, крани, навіть зйомки з гелікоптера. І я хочу прочитати довго, але таку дуже гарну цитату самого Іллєнка. Це був спогад про зйомку одного з епізодів. Гуркотять два ліхтвагени, електростанції на колесах, заглушаючи все на знімальному майданчику. Не чути шуму черемоша, але я знаю, що він шумить рівно й погрозливо на запінених перекатах. Мене підвішено на легенькій колисці, високо над водою, спиною до берега. В руках у мене кінокамера. Я не бачу ні групи, ні режисера, дивлюся праворуч за скелю, звідки має з'явитися плід. Повільно, мені здається, навіть занадто повільно, виповзають з-за кущів мокрі, вкриті кригою колоди плоту. Наступної миті я розумію, що плід, величезне багатотонне тіло, мчить навально і невідворотно. Я піднімаю руку, сигнал готовності, і в ту ж мить камера в руці стає легкою, як пір'їнка. Я падаю по довгому, похилому тросу, ковзаю навперейми плоту. Я знаю, що на третій секції плоту має бути Іван Миколайчук, розпластаний у муках і відчаї після смерті Марічки. Бачу вже не крізь лупу камери, а лівим, незайнятим роботою оком, як просто під моїм заляпаним глиною чоботом проноситься спітніла, напружена потилиця плотогона. Він нагинається, ухиляючись від удару колиски. Звішуюсь із неї праворуч вниз і точно в перетині хреста на матовому склі бачу Івана. Час ніби зупинився. Я встигаю розгледіти і обличчя актора, і посинілі від крижаної води його руки, і криху на темних смерекових колодах, і піну між ними. Встигаю зрадіти тому, що крупний план виходить бездоганно. Композиція кадру стрімка і в той же час гранично ясна. А в кадрі, на останній секції плоту, вже промайнула крихітна зелена семирічка і розтанула в білому тумані. Відзначаю, піротехнік точно став у належному місці на березі і зважив на вітер, бо дим прийшов у кадр вчасно.
то погано. Якщо ти сирива, то тобі з нею на Файно, дякую. Як буде час, то обов'язково прийду. Дмитре, приходь до мене на свят вечір. Ну, заходімо, хлопці. Щасливо і здорово вам, Газда, щасливо. Іване, ти загасив вогонь. Він сам повинен згаснути. Знаю самий. Дякую. Як бачимо, Юрій Іллєнко мав неабиякий талант письменника. Він написав кілька десятків сценаріїв, наукову працю «Парадигма кіно», що є першим в Україні підручником з режисури. А також він викладав в інституті Карпенка-Карова на факультеті режисури і мав лише один випуск факультету операторів. Серед його учнів дуже багато відомих, визнаних професіоналів своєї справи, яких залюбки і зараз запрошують на зйомки. «Тіні забутих предків» стали потужним втіленням української ідентичності. Це втілення підкорило світ своєю самобутністю та силою. Усьому світі дізнались про українську культуру і українське мистецтво. Але в Україні цей фільм
також став символом відродження національної гідності і національної свідомості. Саме на прем'єрі цього фільму у 65-му році у кінотеатрі «Жовтень» відбулася акція протесту за участю Дзюби, Чорновіла, Стуса. І з цього моменту почалася відкрита боротьба, протистояння української культурної еліти і радянського уряду. Шістдесятники намагалися боротися за свободу самовираження, в першу чергу в різних галузях мистецтва, за загальнолюдські права і свободи, а також за право українців на відродження своєї культури, мови і мистецтва. Натомість совітська влада намагалася стерти будь-які національні ознаки союзних республік. В Україні той, хто хоч якось намагався підтримувати або відроджувати українську культуру, чекали репресії. Таких людей звільняли з роботи, виключали з вузів, позбавляли умов для існування, позбавляли життя і волі. Що таке «Тіні забутих предків»? Окрім видатних естетичних параметрів, це був політичний вчинок. Фільм працював проти системи соціалістичного реалізму. Він запропонував всім зовсім іншу формулу, за якою повинно було робитися мистецтво. Навіть те, що в центрі картини особистість, що стрічка виходила на ареал народного життя, було практично тоді заборонено, особливо українського народного життя. Сама українська ідея, яка в цьому фільмі утверджувалась, хоч би через те, що він був зроблений тільки в українському варіанті, то був просто політичний виклик. Іллєнко казав, що «Тіні забутих предків» був викликом. Викликом було і саме життя, і сама творчість Юрія. Він не боровся, як інші шістдесятники, на суспільно-політичній арені. Не виступав з протестами, не писав листів. Але він боровся, знімаючи знову і знову нові, незалежні, самобутні і, що найважливіше, завжди національні фільми. Він творив поетичне, українське поетичне кіно, що дорівнювалося до націоналізму. В декого не вистачало сміливості, в декого не було трибуни, дехто не міг сформулювати, але існували ті, хто міг це зробити у фільмах, в художніх образах. І сам Іллєнко згадує, що кінематограф відіграв чи не найважливішу роль у дисидентському русі, навіть у руйнації радянської системи, бо саме фільми були таким засобом найефективнішої передачі дисидентських ідей. Ідей про свободу, незалежність. І він пам'ятає період, коли якщо якийсь такий незалежний фільм все ж таки показували в кінотеатрі, там завжди було повно народу, і кожна репліка, яка мала якийсь суттєвий зміст, зустрічалася оваціями. Це була така форма протесту в темряві. Неможливо було схопити людину, яка оплодує, і зрозуміти, хто дисидент і кого треба ув'язнити. І, тобто, кіно, на думку Іллєнка, було потужним інструментом боротьби. Кожен новий фільм Юрія Іллєнка стикався з перешкодами, заборонами і був на межі знищення. Це було найбільшим стражданням для митця.
Бо, як він часто повторював коротку фразу, кіно – це рай. І коли йому не давали працювати, для нього це було покарання, мабуть, найбільше за навіть ув'язнення чи інших якихось фізичних репресій. До того ж, якщо письменники, публіцисти, навіть художники могли якусь змогу творити навіть і вдома, або десь на обладнаній студії друзів, у кіномитців не було такої можливості. Тут треба тільки студію, тільки обладнання. Тому якщо тебе усувають від роботи на студії, ти ніяк не можеш заповнити цю порожнечу. Після досвіду праці над тінями Юрій розуміє, що праця під керівництвом навіть такого геніального режисера, як Параджанов, все одно його не влаштовує, він прагне більшого. Тому він починає режисерську кар'єру. І дебютним фільмом в цій кар'єрі стала стрічка «Криниця для спраглих». Вона знята на основі сценарію Івана Драча, українського поета, який на той час зазнавав серйозних утисків за свою творчість, за свої новаторські форми і образи, які він використовував у своїх збірках поезій. Тому він вимушений був піти у таке собі, у таку собі еміграцію в прозу і в кінематограф. Він на той час сценарій для «Криниці для спраглих» був дипломною випускною роботою Івана Драча на академічних курсах сценарного мистецтва. І це за сценарієм це була кіноповість. Але коли цей сценарій потрапив до Юрія Іллєнка, то фільм став кінопоемою. Перше, що впадає в око у стрічці, це реалістична і досить безрадісна сучасність українського села, на тлі якої відбуваються події. Це діаметрально відрізняється від реальності, яку доносила радянська пропаганда, де веселі та чисті селяни щасливо працюють у колгоспах, а у вільний час танцюють та співають пісень. Відчуття тривоги та безвиході підкреслюється чорно-білою гамою. Іллєнко застосував особливу плівку з максимальною контрастністю, аби залишалися лише чорний та білий кольори. Зйомки проводилися у справжньому, але незвичному селі на Черкащині. Іллєнко так це згадує. «Коли я почав роботу над своєю першою картиною, ні про що не міг думати і вирішувати, поки не знайшов село, що буквально потопало в пісках, де я зняв потім весь фільм. Як правило, українське село уявляється затишним, таким, що потопає в зелені. А це, немов би, загубилося десь у Сахарі. Довкола тільки пісок. Ці особливості вибраної натури допомогли уточнити і конкретизувати образний лад і стилістику всього фільму. Усе це підкреслює загальний контекст. Занепад, знекровлення українського села як наслідок колективізації, голоду, війни та репресій. У тогочасному селі не було можливостей для гідного життя. Тож усі, хто міг, їхали до міст, шукаючи долі. У містах українці швидко розросіщувались і втрачали зв'язок з домівкою, батьками та врешті-решт з власною культурою. В Юрія Іллєнка село було значно глибшим образом, який символізував українське коріння, традицію та культуру. Фільм Іллєнка розповідає про конфлікт, викликаний втратою зв'язку з природою та споконвічним ладом життя, про втрату ідентичності на особистому та національному рівні. Головний герой фільму – старий Левко Сердюк. Його грає Дмитро Мілютенко, відомий актор,
що був носієм курбасівської традиції і дивом вижив у 30-ті роки. За містичним збігом актор помер у той час, коли завершувалась робота над фільмом, і деякі епізоди навіть довелося дознімати з дублером. Дід Левко залишився на самоті. Дружина померла, а шестеро синів роз'їхалися по усій країні і навіть листів не пишуть. Він залишився один на один зі своїми спогадами та роздумами про життя. Іван Дзюба так казав про цей фільм. Це дуже насичена, філософська, соціально гостра і формально новаторська, напружена кінострічка. Фільм ставить проблему смислу життя, народного і особистого, проблему відриву від національного і народного ґрунту і шукання цілющих народних джерел. Основна тема втрати зв'язку з корінням і сюжет фільму розгортається у калейдоскопі пейзажів, статичних довгих кадрів, ніби з фільмів Куросави, і низки символів. Критики називали стиль цієї стрічки і експресіонізмом, і модернізмом, і сюрреалізмом. А один американський кінокритик описав цей фільм як нестримна образність. І дійсно, це можна назвати по-іншому – українське поетичне кіно, для якого ця нестримна образність була властива протягом часу. І треба сказати, що сам Юрій Іллєнко у спогадах казав, що він завжди робив кожен фільм як останній раз, тому що не думав, що йому дозволять знімати ще. Тому що він знав, що те, що він зараз знімає, це буде як ляпас для бюрократів, для чиновників. Під час перегляду глядач не завжди певен у характері стосунків між дієвими особами, у тим, що відбувається, чи це реальність, чи сон, чи спогад. Не одразу розумієш, що це не німе кіно 30-х років або 20-х років, якийсь німецький експресіонізм. І тільки згодом розумієш, що це сучасність, це 60-ті роки, і цей жах, занепад, дійсно занепад такий чисто матеріальний, навіть занепад села, бруд і бідні, втомлені люди – це реальність 60-х років, а не початку 20-го століття. Режисер майстерно користується символічною мовою. Іллєнко не дискутує на якісь соціальні чи філософські чи психологічні теми за допомогою сценарію. Не розповідає все, що відбувається. Він ніби створює сюжет всередині глядача, створює відповідний досвід, який глядач переживає. Складається враження, що цей фільм ніби вітраж, де кожен епізод, де кожен кадр, кожна репліка – це скельце у цьому вітражу. І не просто скельце, а коштовний камінь. Левко доглядає сільську криницю, але через розлуку з синами занедбав її. Цей образ є символом такого культурного предка в українській традиції, його совістю і джерелом життєдайних сил. Як це сумління, Левко звертається до синів, кличе їх додому і докоряє їм їхнім забуттям. А з іншого боку, цей герой є символом людини, яка сама втрачає коріння зі своєю батьківщиною, культурою і страждає через це, страждає через відсутність сенсу. Образ його померлої дружини – це та нитка,
яка пов'язує його з життям, його красою і сенсом. Розняла мати малою дитиною. Розняла мати, як пелюшечки прала. Бодай ти доню. Вода моя, красо моя. Умивай мене, не минай мене. Вода моя весняна, на красу, на здоров'я. Ти й туди мою воду носиш. Ой, оре, оре, такою одиною розняла мати малою дитиною. Розняла мати, як пелюшечки прала. Бодай ти доню щастя долі нема. За словами одного з критиків, візуальна структура фільму Іллєнка свідчить про операторське минуле постановника. Повторюваність образів створює неперервність теми, яка проходить через весь фільм. Циклічний рух, джерело та вода, образ млина символізує обертання. Циклічний рух передається і тоді, коли старий крутить корбу колодязя. Жінки в ритуальному колі місять глину з соломою, щоб звести стіни. Справжні символи завжди багатовимірні. Левко втрачає сенс життя і усвідомлює це. А
це усвідомлення спонукає його до пошуків. Його діти також втратили сенс, але не розуміють цього і не шукають. Вони, якщо ми користуємось мовою фільму, вони ловлять рибу в пустелі, там, де немає води. А натомість Левко Сердюк, намагаючись повернути синів, прагне плодів свого саду, саду життя. І при цьому не розуміє, що втрачає він не плоди, а втрачає коріння. Проте надією є жіночий образ, який знову і знову повертається на екран. Цей символ змінюється протягом фільму. Спочатку це спогад з далекого минулого, це молода дружина Левка Сердюка, яка уособлює життя, що наповнене сенсом. Потім вона фантастичним, фантасмагоричним чином перетворюється на стару жінку, яка вже доживає свого віку. І наприкінці місце цього образу
займає невістка Левка, дружина одного з синів, який не приїхав разом з іншими до батька, але прислав вагітну дружину і аудіописьмо, де розповідає про якісь побутові дрібниці. Невістка, вагітна невістка є ніби символом зв'язку з життям, життєвими силами, або навіть символом самої України, батьківщини, життєдайної та прекрасної матері. Це рідна земля, що живить своїх дітей водою з чистих джерел.
Як бачимо, попри досить депресивний і пригнічуючий зміст більшої частини фільму, в кінці ми маємо надію на відродження. І треба сказати, що протягом фільму також зустрічаються веселі, навіть гумористичні моменти. Ця стрічка дійсно те, що варто подивитися. На засіданні художньої ради після зйомок фільму, на обговоренні нового фільму, Параджанов казав: «На екрані з'явився справжній шедевр. Вся спадщина Довженка, сучасна поезія українських поетів, Ліни Костенка, Івана Драча – все має стосунок до цього фільму. І нарешті ця мова ще незвична для нас. За 12 років своєї роботи я не бачив нічого подібного тут на студії. І приємно бачити сьогодні, що кіноматкою є кіностудія Довженка, тому що вона справді звернулася до народного фольклору, до народного типажу, в поезії, в кіно». Але, на жаль, дирекція кіностудії, комісія, приймальна комісія не зважила на слова Параджанова. Фільм було заборонено на більше ніж 20 років. І не тільки заборонено, його спробували просто знищити. Буквально спалити на задньому дворі студії всі плівки. І за легендою, студійною легендою, одну копію вдалося врятувати, і той, хто це зробив, таємно передав її режисерові. І тільки завдяки цьому ми можемо подивитися зараз це кіно. І через це 20-річне забуття стрічка не потрапила ані на якісь фестивалі, ані взагалі у будь-якому виді в поле зору світової кіноспільноти. Але вже у сучасності її продовжують відзначати як шедевр. Починаючи з заборони цієї картини, Юрій стикався з постійним тиском, з постійними утисками у творчості. Але він продовжував знімати кіно в своєму незалежному стилі. Знову і знову він наважувався бути режисером з власною точкою зору. Знову і знову він стикався з заборонами. І він навіть казав, що він рекордсмен по заборонам, тому що його фільми забороняли на етапі праці над сценаріями, на етапі готових сценаріїв, на початку зйомки, всередині зйомки фільмів, після завершення зйомок, після отримання міжнародних нагород. Він казав: «Я абсолютний рекордсмен з заборон». І неможливо розповісти детально про всі фільми, а тільки як режисер Іллєнко працював над 12 фільмами, з яких дві третини на довгі роки лежали десь на полицях або в архівах кіностудії. Це і славетне продовження серії фільмів українського поетичного кіно «Вечір на Івана Купала» 68-го року за мотивами Гоголя, але простий сюжет, викладений у стилістиці поетичного кіно, виходить на новий рівень розуміння, коли впізнаєш, що доля головної героїні фільму – це доля самої України, а головна героїня – це дівчина, яка одружилася з парубком, що заради цього весілля заключив угоду з дияволом. Коли «Вечір на Івана Купалу» було завершено, у Київ приїздить директор Венеціанського кінофестивалю з питанням і проханням до
керівництва показати йому цей фільм. На що керівництво йому каже, що такого фільму взагалі не існує. Але це був наполегливий сеньор з Венеції. Він поїхав на студію Довженка і подивився цей фільм, домігся того, щоб йому його показали. І після перегляду він запросив Юрія Єлєнка на фестиваль і казав, що він, хоча й не в журі, але може гарантувати, що одна з премій буде його. Єлєнка не випустили ні на Венеціанський фестиваль, а коли він домігся, щоб його стрічка потрапила у Прагу, в цей день, в день фестивалю, в Прагу війшли радянські війська. У 71-му році секретар Компартії України казав: «Имею честь доложить делегатам съезда, что с так называемым поэтическим кино Украины наконец покончено». Єлєнко так це коментував потім. Це говорила перша людина в українській партійній ієрархії. І це засвідчувало, наскільки це кіно було для них небезпечним. З поетичним кіно, власне, українським, котре тоді було гордістю і сенсом існування цієї кіностудії, вони офіційно покінчили. Дійсно, поетичне кіно – це українське надбання. Як школа, хоча вона має зв'язок, звісно, з школами інших держав, але це і ця школа є символом української культури, як таким уособленням, матеріальним уособленням такого великого об'ємного терміну, такої великої об'ємної ідеї, як культура. І з нею боролися, як боролися з культурою. Ми вже казали, згадували про прагнення радянської влади позбутися національних відзнак своїх республік. Після цієї стрічки Єлєнка на 3 роки усунено від роботи в кіноіндустрії. І вже за 3 роки знімається наступний фільм, легендарний фільм, 71-й рік, «Білий птах з чорною ознакою». Це фільм про сім'ю, гуцульську сім'ю дзвонарів, це прізвище. І це багатодітна сім'я, в якій життя якої розглядається у 40-ві, 50-ті роки 20-го століття, тобто воєнні і повоєнні роки. І один з синів воював за Червону армію, а інший воював в лавах УПА. І це було само по собі, незважаючи на оцінку дій вояка УПА, да, цього героя, це було крамолою, це був просто вибух. Тому що на той час навіть не можна було у негативному сенсі згадувати, що взагалі існувала Українська повстанська армія, чи хтось до неї долучався. І роль для цього воїна УПА у сценарії була написана для Миколайчука, улюбленого актора Єлєнка. Це була просто кінозірка на той час радянська. Його любили всі, тому керівництво, хоча й дозволило цей сценарій, заборонило йому грати цю роль, тому що його позитивний образ міг би позитивно вплинути на сприйняття воїна УПА. І тоді замість нього знайшли іншого актора. Але помилилися, тому що це був дебют легендарного Богдана Ступки, який зіграв цього персонажа настільки переконливо, що попри всі його негативні риси, він все одно був таким... цей герой був неоднозначним. Була зрозуміла внутрішня боротьба і його мотивація. Він не був уособленням зла. І тому ця стрічка була, звісно, річ заборонена і заборонена насамперед в Україні українськими бюрократами. Хоча його вже дозволили до показу на національному рівні, і щоб врятувати себе, тодішній секретар Компартії
послав білого птаха на міжнародний кінофестиваль до Москви. А московський кінофестиваль був дуже престижним на той час, бо всі знали Тарковського, Шукшина, московська кіношкола процвітала. І «Білий птах» здобув гран-прі. Гран-прі і багатохвилинну овацію Кремлівського палацу, де відбувався кінофестиваль. Не злічити кількість заборонених проєктів, які викидали на сміття. Митцю доводилося раз за разом терпіти зневагу невігласів бюрократів, які ненавиділи все, що не могли зрозуміти, а ще те, що мало ознаки української національної культури. Протягом всіх цих років Іллєнком цікавились за кордоном. Він мав щонайменше дві пропозиції щодо роботи в Голлівуді. Одну йому намагалися передати офіційно, і, звісно, річ, ніхто це запрошення не передав. А інше йому передав його друг, чорногорський режисер під час перебування в Югославії. І сказав, що сідай на паром до Італії, там тебе чекає кар'єра, там тебе переправлять вже в Голлівуд, і ти матимеш те, на що заслуговуєш. Але Іллєнко не зробив цього, тому що, як він казав, якщо я рушу зараз в Америку, моїх братів в Києві рушать туди, куди і стуса. Для Юрія Іллєнка усі ці заборони, утиски були, як ми вже казали, мабуть, найбільшим стражданням, бо кінематограф був його покликанням, без якого він не міг жити. Тому в його творчості є і декілька робіт, які вкладаються у межі соцреалізму. Це класика, лісова пісня або якісь історичні теми. Знятий у 1990 році фільм за тюремними оповіданнями Сергія Параджанова «Лебедине озеро. Зона» отримав дві нагороди, найвищі нагороди на Каннському кінофестивалі. До того ж, це був перший в Україні за всю історію України фільм, який було знято не на державні кошти, а на кошти діаспори. Фільм, попри всі свої художні якості, високі художні якості, досить важкий. Ну, і не дивно, тому що людина, і режисер, і сценарист прожили життя сповнене страждань. І, як казав Іллєнко, в мене в житті, все життя я нібито у справжньому пеклі. Останнім фільмом, над яким Юрій завершив працювати у 2001 році, була фантастична, приголомшлива, фантасмагорична стрічка «Молитва за гетьмана Мазепу». Це, попри те, що цей фільм сповнений глибокого сенсу, форма його сюрреалістична. Основною темою був нібито діалог між Петром І та гетьманом Мазепою, де Петро І поставав як тиран, як злодій, а Мазепа намагався реабілітувати своє історичне ім'я. Ми знаємо, що в Росії після війни зі шведами Мазепу було передано анафемі. І мета Іллєнка була зробити таку антианафему. Це був перший повнометражний і перший великобюджетний фільм в історії України. Бюджет був біля 12 мільйонів гривень. На той час це була приголомшлива сума. І одразу після виходу почалися проблеми, після кінця роботи почалися проблеми. Стрічку забороняють в Росії.
як таку, що шкодить пам'яті Петра І і реабілітує Мазепу. Юрій Герасимович знову стикається з опором системи, і на цей раз вже системи, яка державної системи незалежної України. Фільм знімають з показів у кінотеатрі, не дають фінансування на працю над кращим звуком, не було жодного показу на телебаченні, і взагалі відчувається знайомий тиск з боку бюрократичної системи. Він, режисер, знову стикається з невіглаством чиновників, вже українських урядовців, яких культура не цікавить та, як це не дивно, навіть дратує. І тоді Юрій усвідомлює, що Україна і досі є інформаційною колонією Росії, що це не випадково, це не просто там брак коштів, в державі коштів було на той час чимало, судячи з масштабів розкрадання, але на кіно чомусь не знаходилось. Також перешкоджають вивозити стрічку на кінофестивалі за кордон, не сприяють цьому, і також перешкоджають у справі продажу прав на кінопрокат. А стрічка, пропозицій на кінопрокат у різних країнах світу було стільки, що вони у декілька разів перекривали бюджет фільму. Тобто була велика цікавість з боку інших країн. Так само, до речі, як і «Білий птах» з чорною ознакою. Його жодного разу не показували у кінотеатрах, показували, але дуже рідко. Але він йшов у кінотеатрах і Європи, і Америки, і виборов гран-прі в Тегерані. Як казав Іллєнко, 400 грамів чистого золота, а сіла десь у кабінетах. Зрозумівши, що уряд України ненавидить культуру, тому що сама наявність культури чи кінематографу складає небезпеку для цього уряду, бо там, де є культура, є розуміння, що держава керується не в тому напрямку. Зрозумівши це, Юрій Іллєнко у 2002 році виступає з заявою: «Я йду з кіно, бо з цією бандитською владою не хочу мати ніякої справи». Після цього він плідно працює як письменник, пише тритомник спогадів, і взагалі його спадщина письменницька дуже велика. Це і десятки сценаріїв, лібретто до балетів, наукова праця, підручник з режисури «Парадігма кіно». От тритомна збірка спогадів, де ми маємо не лише мемуари, а розкриття взагалі життя кінематографу другої половини ХХ століття, кінематографу українського передусім. Помирає Юрій Герасимович Іллєнко у 2010 році від хвороби. Як він казав, за 48 років роботи в кіно рівно половину був безробітний як кінематографіст. Окрім письменницької діяльності, він ще пише, він мав декілька персональних виставок у Києві, у Відні. І, як він казав незадовго до смерті, розумію, що мені рай не світить. Я не дуже з цього переживаю, бо настільки призвичаюся до пекла в цьому світі, що щось нове мені вже не покажуть у тому провінційному пеклі апостола Петра. Сценарист, оператор, режисер. Усі творчі професії кінематографа Юрій опанував бездоганно. А ще педагог, письменник, художник. Це була людина-вогонь, справжній борець. Попри постійний тиск,
він завжди знаходив можливість знімати нові фільми, спільною рисою яких завжди була боротьба з невіглаством, боротьба за культуру і за долю України. Все, що він робив на славу краси та батьківщини, забуваючи про себе.